Вітаю, сьогодні вівторок, 13 жовтня. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії Катерина Домс. Випуску говоримо про таке. Чи дотримуються житомирські водії і пасажири правил безпеки у транспорті? У Житомирі школи та дитячі садочки не закриватимуть. До поліції вже надійшло 65 повідомлень про можливі порушення виборчого процесу в місті та області. Про це та інше далі говоримо більш детально. Від учора у Житомирі оголосили помаранчеву зону карантину. Згідно з нею, посилюються обмеження щодо проїзду у маршрутках. Чи дотримуються житомирські водії та пасажири правил безпеки у транспорті, намагалася дізнатися Марина Ткачук. Місто Житомир у помаранчевій карантинній зоні. Чи дотримуються водії та пасажири правил безпеки, перевіримо просто зараз. Водії житомирських маршруток зачасту закривають очі на дотримання карантинних норм та правил. На запитання, чи слідкують за кількістю людей у транспорті, чи усі пасажири в масках, відповідають коротко. Вибачте, в мене час, мені їхати треба. Чому ви не слідкуєте за кількістю пасажирів у маршруті і чому люди без масок? Що, ідіть, пожалуйста. Окремі водії, почувши питання, одразу закривають двері маршрутки і рушають. Скажіть, будь ласка, чому не слідкуєте за тим, щоб пасажири були в масках? Помаранчева зона, так не можна? Поспілкуватися з пасажирами без масок не вийшло. Причина проста. Або переповнені маршрутки, або ж як тільки бачать камеру, одразу одягають маски. За порушення умов карантину передбачаються відповідні покарання. Штраф від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – 17,54 тисячі гривень, або ж арешт на 6 місяців. Обмеження або позбавлення волі на 3 роки, якщо такі дії призвели або могли призвести до поширення хвороби. Позбавлення волі на термін від 5 до 8 років, якщо порушення правил обсервації спричинило смерть або інші серйозні наслідки для третіх осіб. Інспектори патрульної поліції реагують на такі повідомлення і відповідно фіксується протоколом за статтею 44 прим. 3. Якщо ж під час несення служби помічають, що рухається там тролейбус або маршрутка з по кількості пасажирів перевищує, або ж без масок, як і водії, або ж пасажири, вони таку маршрутку зупиняють, відповідно також фіксують. Попередньо працівники патрульної поліції дають попередження несвідомим водіям. Якщо ж результату немає, справу передають до суду. Взагалі, з початку вересня інспектори патрульної поліції, станом на сьогодні, так, це майже місяці і 10 днів, виявили 24 і зафіксували таких випадків, тобто відповідними протоколами про адміністративну відповідальність, котрі будуть і вже частина передані до суду для прийняття рішення. У Житомирській міській раді працює спеціальна комісія, яка повинна перевіряти дотримання карантинних норм у маршрутках. Тиждень назад міська комісія разом з поліцією робила рейд по маршруткам, по транспорту. То відпрацьовувала всі ці питання і виписувала також штрафи тим, хто порушує. Зараз, коли ми вже в помаранчевій зоні, цю роботу треба буде посилити. У той же час у мерії натякають – місць для хворих на коронавірус катастрофічно мало. Наразі вирішується питання створення додаткових ліжкомісць. Дуже швидко в лікарнях закінчуються ліжкомісця. Відпрацювали наступні етапи відкриття додаткових ліжок. От зараз і перша лікарня буде відкривати додаткові ліжка, збільшувати їх до 200 всього. Друга лікарня до 160 буде збільшувати. І на другому етапі ми навіть розглядаємо можливість залучення до прийняття пацієнтів корпусу дитячої лікарні, бо ми розуміємо, що тут потрібно докладати всіх зусиль для того, щоб забезпечити лікування хворим. Додатково розглядаємо ще приміщення для відкриття відділень, для того, щоб люди, які вже прийшли кризис, в лікарні знаходиться, їх можна було перевести в інше приміщення для того, щоб мати можливість додати додаткові ліжка для хворих середньої важкості і важких. Марина Ткачук, Роман Плевака, телеканал СК1. У Коростені позашляховик протаранив автомобіль «Укрпошти». Двоє людей зазнали травм. Відео з місця ДТП свідки виклали в соцмережі. Службовий автомобіль «Укрпошти» повертався з сіл, куди доставляв пошту. На перехресті 28-річний водій позашляховика вирішив проскочити на жовтий сигнал світлофора
і врізався у поштовиків. Удар був такої сили, що у поштової автівки відірвало задні колеса і сильно зім'яло бік. У позашляховика лише пошкоджено передню частину. Там ніхто не постраждав, а у двох працівників «Укрпошти», що були в салоні, забрали в лікарню з тяжкими травмами. По святу у студенти в нічному клубі Житомирська політехніка спростовує. Кажуть, обмежилися форматом невеличкого зібрання у внутрішньому дворі з невеличким концертом. Сама ж інформація про посвяту гуляла соцмережами. Окремі навіть зважуються говорити, що це правда. У самому нічному клубі студентське святкування також спростували. Наскільки мені відомо, що так, правком орендує клуб, а потім продає білети тут у нас в політеху. Не знаєш вартість, приблизна вартість там білету? Ну, десь 20-30 гривень. Студентське самоврядування, чи може воно самостійно ось без погодження керівництва університету організувати такий захід в нічному клубі і чи може він продавати квитки? Ну, дивіться, органи студентського самоврядування, вони, в принципі, адміністрація не має права впливати на органи студентського самоврядування, координувати їх діяльність таким чином. Органи студентського самоврядування, на те воно й самоврядування, що вони можуть самі приймати рішення і робити свої дії. Але я запевняю точно, що органи студентського самоврядування в нас, в принципі, вони адекватні студенти, і я не думаю, що вони таким чином вчиняли. Насправді, ми, оскільки років у нас, типу свята у нас є, це традиція наша. Ми не єдиного року не займалися організацією Індіго, ну, тобто це навіть не наша робота. Якби, і особисто я цього теж не підтримую, я не любитель клубів, тому ні. Ми не займаємося організацією Індіго, ну, і ніяк його не рекламуємо, нічого не. От ми не продаємо їх. Да. От наші органи самоврядування, ми цим ніяк не займаємось, ну, зовсім. Ми займаємось лише типу святу в самому університеті. А що робити вже після неї, це вже вони самі вирішують. У Житомирі школи та дитячі дошкільні заклади не закриватимуть. Про це під час брифінгу повідомив Сергій Сухомлин. Попри рекомендацію Кабміну зробити канікули з 15 жовтня, житомирські школи підуть на канікули з 22 числа. У мерії кажуть, якраз звільнять навчальні заклади перед виборами. Ми не будемо закривати садочки. Що стосується шкіл, ми розуміємо, що є рекомендації Кабміну, щоб припинити навчання з 15 жовтня. Але ми розуміємо, що пік буде ще не пік, і пік буде пізніше. Якщо ми зараз дітей відправимо на дистанційне навчання, чи як пропонується, на канікули раніше, то вони вийдуть, можуть вийти з тих канікулів в самий пік. Тому нам краще протягнути як можна більше. Нам потрібно буде звільнити школи під виборчі дільниці по законодавству 22 жовтня, тому от до 21-го школи будуть працювати в місті Житомирі. У житомирських лікарнях перебуває семеро вагітних з діагнозом ковід. Міський голова порушив важливу проблему, яка займає перше місце у загальній структурі злоякісних пухлин серед жінок – рак молочної залози. Аби застерегти поширення хвороби по всьому організму, необхідно вчасно її виявити. За кошти місцевого бюджету було куплено сучасний мамограф, який здатен побачити пухлину розміром в 1-2 мм. Його вартість – майже 9 мільйонів гривень. Старі мамографи дозволяють виявляти пухлину десь 5 мм, сантиметр. Це вже півмільйона. Вважається, якщо пухлина має об'єм 0,325 тисячних кубічних сантиметрів, вона вже викидає в кровоток клітин. Тобто це вже захворювання організму, не тільки захворювання молочної залози. Наша задача, задача всього світу – виявляти пухлину, коли вона ще є хворобою молочної залози. Тобто 1-2 мм. Ми на базі нашої першої лікарні відкрили мамологічне відділення. Саме головне, що у нас є зараз замкнутий цикл, у нас є прийом лікаря в поліклініці, у нас є УЗІ-апарат, вже буде і є наш мамограф з томосінтезом, і є операційна. Тому, якщо жінка попадає до нас, вона пройде всі обстеження і буде якісно пролікована, фахово прооперована. Навіть у нас є експрес-діагностика в операційній, і тому ми можемо одразу вже поставити діагноз і
це буде і прогноз на життя, і взагалі якість життя, саме головне, за що ми боремося. Цьогоріч місцеві вибори проходитимуть в нових умовах через COVID-19. Про забезпечення відповідних умов та правопорядку під час виборів говорили сьогодні у ході прес-брифінгу громадської мережі «Опора». Питань багато, відповідей зась. Зокрема, процес голосування хворих на коронавірус, тих, хто знаходиться на самоізоляції, питання до захисту членів ДВК і навіть за наявності захисних костюмів та дезрощенів, яким чином оброблятиметься бюлетень. Бо це перші вибори, коли перед нами багато викликів, і як буде відбуватися день голосування, поки, напевно, не знає ніхто. Дільничні виборчі комісії мають дезінфікуватися кожні 2 години, там мають відбуватися замір температури, члени ДВК мають сидіти на більших відстанях, аніж вони сидять зазвичай. Має для людей, в яких температура буде вище 37,2 або будуть якісь ознаки респіраторних захворювань, має бути окрема кабінка і окрема скринька. Відразу виникає питання, яким порядком вона буде підраховуватись, ця скринька, чи вона буде все скидатися вкупу. І тоді питання, чому вона окрема, чи це буде якось окремо. Ну, тобто тут є якісь уже нюанси, нестиковки на рівні Центральної виборчої комісії. На даний час Житомир увійшов до помаранчевої зони. Ті, хто вдома на самоізоляції, мають до 20 жовтня надати довідку про те, що вони хворі на коронавірус. Це може зробити їх представник. Голосуватимуть вони за принципом «на дому». Ті, хто знаходиться на стаціонарному лікуванні, будуть голосувати як на спецдільниці. Контролювати процес теж будуть члени ДВК в захисних костюмах. Мали б приходити в захисних костюмах, так. Ну, знову ж таки, це теж дуже умовно, що вважати костюмом. І базові засоби захисту, маска, оцей захисний щиток, вони точно мають бути. Має бути дезінфекція всіх поверхонь після кожного виборця. Там ручки, як я розумію, зміна засобів захисту. Питання до забезпечення членів комісії. У нас, в принципі, ДВК не завжди забезпечені на звичайних виборах, а тут в певних таких екстремальних умовах вони мають працювати, особливо в сільській місцевості, особливо з людьми похилого віку. Тобто статистика після виборів може різко вирости, якщо буде відповідне тестування, або смертність може вирости. Тому ближче до виборів, я думаю, будуть ще якісь роз'яснення і буде більш зрозуміло, наскільки ДВК, в принципі, готові до роботи під час ковіду. Засоби захисту для членів ДВК має забезпечувати місцева влада. Забезпечує ДВК місцеві органи влади. І це питання до місцевих органів влади. В березні цього року ми спостерігали в Харківській області, там переобирали народного депутата, і це вже був період ковіду в Україні, і це якраз впередень закриття потягів і цієї ізоляції. І тоді теж ЦВК давала роз'яснення про маски, дезінфекцію, і я спостерігав на дільниці тоді, ніхто нічого не робив. Максимум – це коли приїжджала преса або приїжджала міжнародні, навіть не міжнародні спостерігачі, а спостерігачі з комісії вищого рівня або представники місцевої лікарні для перевірки стану здоров'я членів комісії. Як з бюлетенями бути, вони не дезінфікуються, наприклад, і там про перчатки ніде ніхто не говорить. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Станом на 13 жовтня до поліції надійшло 65 повідомлень про можливі порушення виборчого процесу в місті та області. У 5 випадках розпочато кримінальні провадження, у 8 складено адмінпротоколи. За іншими фактами ще триває перевірка. Загальна ситуація в області, вона 100% контрольована. Значних порушень на сьогоднішній день у нас немає. Станом на 13 жовтня зареєстровано 65 повідомлень. Переважна більшість – це виготовлення або розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації, які не містять відомостей про установу, що здійснила друк, їх тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск. У поліції триває досудове розслідування так званого тролінгу однієї з політичних сил, коли на зовнішній рекламі використовувалися подібні гасла та кольори. А ось юрист та координатор громадської мережі «Опора» зазначають, законом не забороняється використання кольорової палітри у рекламі на будь-яку тему. У нас є декілька версій, ми розуміємо, хто ініціатор, але необхідно довести
вину тих або інших осіб. Розслідування кримінального провадження до дати виборів відношення ніякого немає. Якщо ми отримуємо докази до волевиявлення, значить ми оголосимо про це до. Отримуємо після, значить буде після. Чого ми пов'язуємо якісь сітілайти або білборди з виборами, або вважаємо, що це агітація за чи проти? Тому що там є 2-3 якихось кольори з палітри кольорів. Власне, чи є тут порушення, чи немає, це встановлює поліція. Але закон не регулює і не забороняє використовувати ту чи іншу там кольори, шрифти. Імен там немає, прізвищ кандидатів немає, назви партій немає. То чому ми пов'язуємо це з виборами? А от заяви за фактом порушення виборчого законодавства про помилкове освідчення до поліції, каже головний поліцейський області, не надходило. На сьогоднішній день у нас таких заяв і повідомлень немає. Надійде повідомлення, заява. Ми будемо реагувати рівно так, як реагували на будь-яку партію або політичного діяча. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова сьогодні відкрили пам'ятний знак героям, які загинули, обороняючи нашу державу. На вшанування пам'яті запросили родини загиблих військовослужбовців. Напередодні Дня захисника України в Житомирському військовому інституті відкрили пам'ятний знак героям, які віддали своє життя за Україну. Олексій Заєць, Дмитро Ільницький, Михайло Рачок, Ігор Хімічук – випускники та військовослужбовці Житомирського військового інституту, які героїчно загинули, обороняючи нашу державу на Сході. Українці завжди боронили свою землю від часів Київської Русі, козацтва, Української повстанської армії донині. І сьогоднішнє покоління українців віддають своє життя за свободу нашої держави у боротьбі із російським окупантом. І наш святий обов'язок пам'ятати про них, про наших героїв. Майор Олексій Заєць, випускник Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, справжній герой, загинув 24 серпня 2014 року. Був майором справжнім військовим, його дуже любили. Тому що до сих пір вже пройшло 6 років, але ті люди, які з ним служили, які з ним були, як то кажучи, поряд весь час, згадують його тільки добрими словами. Знаєте, хоча пройшло 6 років, час зовсім не лікує. Але ми дуже вдячні, що за нас не забувають. Вітають святами і теж роблять таку добру справу, як відкриття пам'ятника, щоб не тільки ми його пам'ятали, як рідні, а щоб люди, проходячи мимо, все одно його згадували, тому що людей пам'ятають до тих пір, поки про них згадують. У Олексія Зайця залишилося двоє дітей. Коли батько загинув, молодшому сину Костянтину було лише 5 років. Коли хлопчик йшов до 1 класу, він дуже хотів, щоб до школи його за руку привів тато. Коли дитина в 1 вересня, перший раз в клас, і от перше, що він мені сказав, каже, от всі проведуть мене в школу в 1 клас, каже, але тата зі мною не буде. Коли живе пам'ять про них, живуть і вони. Вони живуть в наших серцях. Мій чоловік прослужив 10 років у військовому інституті. Я дуже вдячна, що мене запросили сюди на відкриття пам'ятника. Його звати Рачок Михайло Петрович. Загинув він 26 січня за бої, за шахту Бутівку у 2015 році. А чи знамо вам, як плачуть матері, що сина довелось їм поховати, якого вбило на отій війні, тепер її нічим не оправдати? Чи знамо вам, що сниться їм вночі? Окопи, вибухи, стрільба, морози і очі сина світло-голубі, нестримні материнські сльози.
Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал «Ескаудит». «Ми, мами, сильні» – художньо-мистецький проєкт, мета якого – зберегти пам'ять про загиблих героїв та підтримати їхніх мам. 22 портрети, 14 жінок з очами сповнених смутку. Виставка працюватиме впродовж 10 днів. Її можна оглянути у холі міської ради. Молодшому сержантові Віталію Ступаку був 21 рік, коли він загинув на сході. Його мамі лишилася онучка, маленька копія сина. Каже, в ній все її життя. Дуже складно говорити, особливо накануні такого праздника. Плюс у нас ще 5 жовтня було 4 роки, як сина не стало. Знаєте, тут представлені мами, всі, кожна зі своєю судьбою, але, тим не менше, нас всіх об'єднило одне дуже велике горе. Ну, гибель дітей – це найстрашніше, що може случиться. И этой выставкой мы показали, что раз мы остались живы на этой земле, значит, мы нужны нашим героям, нашим ангелам. Цією виставкою мами хочуть показати, вони продовжують жити заради пам'яті своїх дітей. И для нас это очень важно, что нас все-таки помнят. Для матерей это важно. И очень хотелось бы, чтобы гибели наших сыновей были не зря. Чтобы все-таки в нашей стране наступил наконец мир, перестали воевать, закончилась эта война, и чтобы уже дети наших детей, наши внуки и вообще все дети жили под мирным спокойным небом. Олегу Поліщуку було 37 років, коли його не стало. Мати Олега розказує, хлопець накрив своїм тілом міну, врятувавши життя 11 побратимів. Позивні в нього були ювелір, 3 позивних – ювелір, хімік і фізик. Він дуже знав гарну математику і він дуже розумна в нас дитина була. Я як мама, ми постійно ним гордилися. І він... Як мав загинути перед тим, приїхав додому, він як чувствував, що він більше не приїде. Проект «Ми, мами» презентували ще на початку року за кордоном, в Чехії. Через ковід проїхати далі Європою не вдалося. Цю виставку нас запросили з нею по Європі, нас запросили в штаб-квартиру НАТО, але ковід нам все перебив, ми мали їхати в травні місяці. Я хотіла в першу чергу показати всю білі страждання наших мам, очі їхні. Ну, ви бачите, на перших портретах, де вони стоять загиблими, з портретами своїх синів загиблих, очі їхні, ну, страшенно дивитися на них. Другі портрети, коли вони в українських вишиванках, в хустках, ми хотіли показати, що життя продовжується, і вони продовжують жити, і дуже хочеться, щоб... Ця виставка донесла до людей, що життя продовжується, щоб вони бачили, що так, вони живуть, вони продовжують жити. Як Лілія Ільницька народила, наприклад, троїх дівчат, ну це взагалі фантастика. У проєкту є продовження. Вже готується наступна серія «Татусі героїв та діти героїв». Вікторія Хлайн, Данило Маменчук, телеканал «Ескаудит». Державне підприємство «Житомирський бронетанковий завод», що входить до складу «Укроборонпрому», передав замовнику чергову партію відновлених бойових машин піхоти, які пройшли регламентний ремонт в рамках державного оборонного замовлення. В процесі ремонту фахівці заводу відновили боєздатність усіх систем та агрегатів бойових машин піхоти, що підтверджено циклом заводських та приймально-здавальних випробувань. Як відомо раніше, «Укроборонпром» відзвітував про результати роботи підприємств концерну за 9 місяців цього року. Зокрема, обсяг виготовленої продукції підприємств бронетанкової галузі збільшився майже вдвічі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року і склав 4,6 мільярдів гривень. За підсумками 3 кварталів бронетанкові підприємства «Укроборонпрому» виконали 96% плану виробництва на цей період. В Україні за минулу добу виявили 5133 нових випадків коронавірусного захворювання. Також відомо, що вчора понад 2000 пацієнтів одужали, а 107 померли від ускладнень. За весь час епідемії в Україні COVID-19 підтвердили у понад 270,5 тисяч людей, з них понад 116,5 тисяч пацієнтів одужали, а 5122 померли від ускладнень. Через недотримання карантинних та профілактичних заходів, які є запорукою подолання пандемії,
Учасник операції Об'єднаних сил Микола Микитенко, який у ніч на 11 жовтня підпалив себе на Майдані Незалежності в Києві, перебуває у комі. У нього опіки третього ступеня. За словами доньки військового Юлії, мотиви вчинку батька є політичними. Незгода з діями чинної влади, а саме розведення військ на лінії розмежування і повзуча окупація Росії. Він був абсолютно при тверезі пам'яті і чітко усвідомлював, що робить, не намагався себе загасити. Загасити намагалась молодь, яка підбігла у фонтані на Майдані, повідомила Юлія Микитенко. У прес-службі Шевченківського управління Нацполіції в Києві зазначили, що нової інформації про інцидент немає, мотиви потерпілого правоохоронці не називають. Громадська організація «Відсіч» повідомила, що у 2014 році Микитенко брав участь у боях під Слов'янськом у складі добровольчого батальйону Національної гвардії України імені Сергія Кульчицького. Був поранений під час евакуації збитого вертольота на горі Карачун, має групу інвалідності. Після лікування служив у різних бойових підрозділах в зоні ООС. На сторінці Микитенко Фейсбук є кілька дописів, у яких він говорив про незгоду з політикою чинної влади та самоспалення. СБУ проводить слідчі дії на об'єктах БРСМ «Нафти», проте вони не пов'язані з розслідуванням ймовірного фінансування «Шарія». Деталі слідчих дій будуть оприлюднені після їх завершення. Нагадаю, в новому розслідуванні журналістів «Бігус.Інфо», які отримали доступ до внутрішнього листування партії, йдеться, що діяльність політичного проєкту «Партія Шарія», який веде проросійський пропагандист Анатолій Шарій, фінансує всеукраїнська мережа автозаправних станцій БРСМ «Нафта». За їхню інформацію, схвалює всі неофіційні фінансові витрати на діяльність проєкту «Шарія» Анжела Ларкіна, яка є керівником низки підприємств бренду БРСМ «Нафта». Згідно з офіційним звітом, за перший квартал цього року партія «Шарія» отримала понад 1 мільйон гривень пожертв. Із листування випливає, що співробітників партії навіть зобов'язують користуватися бензином БРСМ «Нафти». Контрольно-пропускний пункт Станиця Луганська закриють на карантин з 15 по 31 жовтня. Перетинати кордон у цей період дозволять лише людям з особливими життєвими обставинами. Роботу пропускного пункту зупинять за наказом командувача Об'єднаних сил. Таке рішення ухвалили з метою запобігти поширенню COVID-19 на території Луганської області. На час карантину через контрольно-пропускний пункт пропускатимуть тільки людей з важкими хворобами, людей у надзвичайних ситуаціях та інших життєвих обставинах. У жовтні пункт Станиця Луганська вже припиняв на 4 дні свою роботу через пожежі на Луганщині. Президент України Володимир Зеленський анонсував проведення всеукраїнського опитування у день виборів 25 жовтня. Воно складатиметься з 5 запитань. Відеозвернення опубліковано на сторінці президента у Фейсбук. Зеленський заявив, що суть цих запитань буде оголошена пізніше. Він також відзначив, що нині Верховна Рада готується закріпити важливий механізм народовладдя на законодавчому рівні. Нагадаю, що 4 березня на сайті парламенту було опубліковано законопроєкт про всеукраїнський референдум. Головна опозиційна кандидатка в президенти Білорусі Світлана Тихановська висунула Олександру Лукашенку 3 вимоги, зокрема, піти з посади. У разі невиконання цих вимог вона обіцяє організувати загальнонародний страйк. Про це йдеться в заяві, поширеній офіційним телеграм-каналом Світлани Тихановської. 3 вимоги – оголосити про відставку, припинити насилля на вулицях і звільнити усіх політв'язнів. Якщо до 25 жовтня наші вимоги не будуть виконані, вся країна мирно вийде на вулиці з народним ультиматумом. І 26 жовтня почнеться національний страйк усіх підприємств, блокування всіх доріг, обвал продажів у державних крамницях, йдеться у повідомленні. Тихановська також зазначила, що опозиція неодноразово висловлювала готовність до діалогу і перемовин, але розмова за ґратами – це не діалог, як і побиття протестувальників. На цьому все. Більше інформації на нашому сайті skaudin.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на SK1.